Привіт, Калуш. Йоу, це Тілін? Ага. Я 16 червня приїжджаю до вас на мегабатли. І тому я чекаю весь Калуш на змагання, щоб всі прийшли, пацани. Так що, якщо не прийдете, я не приїду, понятно? Так що, буде рознос, буде фішечки, обгорши, звучочки, експресія в танці, і все буде заєбісь. Так що, чекайте на мене, а зараз трошки танцю.